Бажаю здоров'я. Завершується 16-та доба ліквідації наслідків підриву Росією греблі Каховської ГЕС. Щодо оперативної ситуації. Рівень води спав на 50 см. Підтопленими залишаються 214 будинків в Херсоні, Благодатівці та Новогриднього. Вибухотехніки вже обстежили майже 538 гектарів. Вже відомо про 69 знайдених та знешкоджених мін, гранат та іншої вибухівки. На допомогу Херсонводоканалу прийшли колеги з Полтави. Вони разом відкачують воду з затоплених приміщень та насосних станцій, промивають мережі, усувають засмічення, міняють пошкоджений трубопровід, лагодять обладнання, аби найшвидше поновити подачу водопостачання. Фахівці Херсонгазу вже розпочали проводити випробування герметичності газорозподільної мережі в центральній частині мікрорайону Карабел. По 19 багатоповерхівках результат позитивний, розгерметизації не виявили, у інших домівках роботи тривають. У Херсонському мікрорайоні Карабел сьогодні працювали над прибиранням понад 200 фахівців та 48 одиниць техніки. Площа прибраних територій сьогодні збільшилась на 25 тисяч квадратних метрів. Звідти вивезли близько 90 тонн сміття. У Тягинській та Калинівській громадах триває прибирання територій. Сьогодні комунальники, волонтери та місцеві жителі прибирали з вулиць близько 62 тонн сміття. Аби їм повністю прибиратись, ще знадобиться орієнтовно 2-3 тижні. Також у цих громадах працює комісія з обстеження пошкодженого майна. Сьогодні фахівці оглянули та склали акт стосовно 10 домоволодінь. У Дарівці запустили нову свердловину для забезпечення населення водою. Також в громаді триває прибирання. Сьогодні вивезли 120 кубометрів сміття. А також комунальники займались висушуванням будинків тепловими гарматами. З Білозерської гармати прибирали та вивезли 70 кубометрів сміття. Прибирання в населених пунктах мають завершити наступного тижня. Для уникнення маніпуляцій та поширення фейків окремо хочу наголосити, що епідеміологічна ситуація на Херсонщині стабільна, жодних випадків інфекційних захворювань немає і не виявлено. Також додам, що медична система готова до будь-яких сценаріїв. Сьогодні Херсонщину відвідав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він запевнив нас у всебічній підтримці українського парламенту у питанні відновлення Херсонщини. Також зустрівся з нашими міжнародними партнерами, представниками фондів Mercy Corps, Корона князів Островських, Астем Фондейшн. Благодійники з різних куточків світу допомагають з ліквідацією наслідків російського теракту, а також готові долучитись до відновлення регіону. Дякую за цінну підтримку. Слава Україні!